з метою те, щоб керівництво облдержадміністрації не просто почуло вчора наші вимоги, але й бачило, що сьогодні ми прийшли і що ми будемо контролювати все те, що вони будуть виконувати. А яким чином будете контролювати? Ну, тим, що принаймні ми тут знаходимось, і це вже дає йому, скажімо так, стимул виконувати наші поки що прохання, а не вимоги. А які саме вимоги? Можна конкретно почати? Вимоги були, щоб він вимагав від міністра оборони, як губернатор Миколаївщини, про введення військового стану в Миколаївській області для, скажімо так, більшого, ну, щоб можна було краще боротися з сепаратизмом, колабораціоністами, яких нас закидають із Росії і навіть серед місцевих. Чи є необхідність взагалі водити? У нас так погано все? Що? У нас так все погано, що можна водити воєнний стан? Звичайно, під час військового стану у силовиків будуть більше розв'язані руки в, скажімо так, боротьбі з сепаратизмом. А зараз у них зав'язані? Ну, скажімо так, не так розв'язані, як під час військового стану. Чому? Ну, як вам пояснити, чому? Чим відрізняється військовий стан від мирного життя? Ну, поясніть, бо я не знаю, якщо чесно, я мирний житель. І... Ну, насамперед відрізняється тим, що під час військового стану людина, яка підозрюється у тероризмі, в сепаратизмі, колабораціонізмі, з ним не будуть вести ніяких довгих перемовин, запрошень до райвідділків чи відділення СБУ. Його будуть одразу брати, якщо прямі докази, і вже вирішувати його долі. Якщо інформація підтверджується, що він, скажімо так, посібник або сам сепаратист чи терорист, він відправляється до СІЗО. Чекайте, а зараз хіба не так відбувається? Зараз хіба не так. А як саме? Ну от народний петух Ніколаєва, Ніконов, самопровозглашений, він пересувається вільно, як і по Миколаївщині, так і по всьому півдню і центру України. Хоча на нього, як ми знаємо, порушена кримінальна справа. А чи всі ваші активісти повнолітні? Що? Чи всі ваші активісти сьогодні, які прийшли, вони повнолітні? Так, всі. Добре. Ні, є ще, є декілька неповнолітніх, а що, в чому? Зараз тут? Ну і тут, і взагалі. А скажіть, будь ласка, як ваша організація? Соціал-національна асамблея.